Наталія Колосова та Андрій Товстий кружляли на російському паркеті на Кубках континентів. У Німеччині стали фіналістами чемпіонату світу. Із Нідерландів привезли Кубок світу. Щоб не втратити форму, займаються тричі на тиждень по 3 години уже 4 роки. Тиждень перед Кубком України тренувалися щодня. Тепер на рівненському паркеті танцюють у своє задоволення. Коли кричать, значить людям подобається, значить це класно і получаєш кайф від цього задоволення. Відкритий Кубок України зі спортивних танців на візках проводять уперше. Тут змагаються пари дуети та комбі із 3 країн – України, Росії та Ізраїлю. Російська пара Світлана Кукушкіна та Максим Сідаков в Україні вдруге. 8 років тому спортсмени змагалися на відкритому чемпіонаті України у Києві. Вони 4-разові переможці Кубку світу та 6-разові чемпіони Росії. До чемпіонства нам осталось совсем чуть-чуть, потому что мы вторые. Пока впереди перед нами поляки. Все наши друзья, спортсмены, с которыми мы сегодня встречаемся на паркете, все очень равные соперники, все очень сильные. Конечно, мы боремся за победу, но как получится. Поборотися за Кубок України зі спортивних танців на візках до Рівного приїхало 40 пар. Вони танцювали європейську та латиноамериканську програми. Паралельно 150 пар традиційних спортсменів боролися на відкритих змаганнях зі спортивного танцю «Рівне Оупен 2012». Катерина Хаврей та Ігор Бурчак у парі тільки півроку. Змагатися, кажуть спортсмени, непросто. Станцювали на 25% все, що ми можемо. Дуже слабо. Щоб викрити на 100%, я думаю, це не може ніхто. Тому потрібно працювати. Сподівалися частково. За результатами 2 днів змагань 6 кубків України залишилися в Україні. 2 повезли додому російські команди. Для мене нет лучших, худших. Я дуже люблю всіх спортсменів, які прийшли в цей вид спорту і добиваються результатів, і борються, прежде всего, з собою. Потому что, не победив себя, невозможно добиться какой-то победы. 3 із 6 кубків залишилися у Рівному. Наталія Колосова та Андрій Товстий найкраще виконали програму європейських танців категорії комбі-1. Надія та Іван Сіваки – кращі в програмах латиноамериканських та європейських танців категорії дует-2. Ми з Іваном вже подумуємо, мабуть, які теми ставимо в інваспорті. Так как у нас уже не помещаются, нету места. Здоровим полочки. І спортсмени, і судді дуже сподіваються, що відкритий Кубок України зі спортивних танців на візках стане традиційним. І вже наступного року на змагання з'їдеться ще більше спортсменів із більшої кількості країн. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.